тому числі сил у складі всіх сил оборони, звичайно, разом з цими воротами інших видів збройних сил йдуть відсіч збройної агресії проти Російської Федерації. За ці місяці війни ми мали успіх на морі. На даний час кораблі Російської Федерації не здійснюють демонстраційні дії біля наших безпосередніх берегів, біля портів. Вони знаходяться в відповідних районах вогневого враження, несуть відповідне спостереження та ізоляцію морського району та недопущення до наших портів відповідних суден контролю нашого судноплавства. Але в цілому ми змогли зробити так, щоб противник не зміг постійно знаходитися біля нашого берега і вже одесити це відчули. Вони не здійснюють обстріли з артилерії карабіни калібрів, які зараз, тому що знаходяться на більших відстанях. І зараз ми продовжуємо нарощувати свої зусилля, набувати відповідні спроможності для подальших дій. Що стосується морської піхоти, звичайно, вона в складі угруповань, починаючи від Маріуполя, на Азовсталі, але не тільки морської піхоти. В складі підрозділів на даний час те ж саме знаходяться наші матроси з кораблів, які спозивалися в Маріуполі, офіцери, старшини. Всі вони поруч зі своїми побратимами, прикордонниками, Національною гвардією, полком Азов і батальйоном морської піхоти знаходяться там з ними і захищає державу Маріуполь. Хочу висловити велику подяку і пошану моїм морським піхотинцям. Вони, звичайно, справжні воїни, справжні захисники. Люди, які віддалися повністю себе захисту держави, мають певний дух морської піхоти, який є в Україні, і показують всьому світу, який повинен бути морською піхотинцем. Ці люди віддані своїй честі, своїм сім'ям і військово-морським силам морської піхоти. І знищують ворога, починаючи від Маріуполя і до Херсонської області включно, де зараз ідуть активні бойові дії. Морська піхота на даний час знаходиться в південних районах України, які зараз не веде активної бойові дії, але вони готові до відсічі агресії будь-якого хвилини часу і дадуть достойну відсіч противнику. Матрос з корабля збиває винищувач, який стоїть мільйони доларів. Коли інший матрос, який управляє гарматою 25 мм, збиває клату ракету «Калібр», такі речі, які по правилам війни взагалі не могли статися. Але це чудеса вміння людей, їх дух і сила, а їх мотивація, вона робить чудеса. У складі морських сил були морські піхотинці, але, на жаль, вони загинули, які в один день збив 3 вертольоти. Є хлопці, які підірвали міст своїм життям, перестановив просування ворога до наших підрозділів. І таких прикладів багато. У нас є і льотчики, і морські авіатори, які, незважаючи на перевагу в повітрі, виконують завдання і на дворі, в тому числі. На жаль, ціною свого життя ми маємо героя України льотчика, який в свій час виводив морську авіацію. Завдяки його діям морська авіація зберіглася взагалі як рід військово-морських сил. Був вражений з літака Російської Федерації і героїчно загинув, захищаючи нашу державу. Таких прикладів дуже багато. І я дуже вдячний, що в неї такий потужний великий колектив. Це піхота, морська піхота. Це і льотчики, і моряки, і невеличкі підрозділи, спеціально призначені зв'язківці. Багато всього, що є. І все вони роблять свою роботу. Я дуже здивований нашим народом, який, і так я був здивований перший раз у 2014 році,
коли іменно в час агресії Російської Федерації не ховаються люди, і не тільки чоловіки, але й дівчата, які хочуть захищати державу і поступають в вищі навчальні заклади. Починаються маленьких дітей ліцеїстів, які під час війни йдуть, поступають в військову ліцеї, знаючи, що його професія буде захисник України, і на цій професії можна віддати саме дороге своє життя, і люди йдуть навчатися. Я дуже пишаюсь своєю країною, що так відбувається. Дуже великі перспективи, я вважаю, для розвитку флоту, починаючи ще до війни, і що, коли я анонсував багато відповідних рішень, які були прийняті керівництвом держави щодо розбудови військово-морських сил, вона не зупиняється. Незважаючи на те, що йде війна, ми продовжуємо збудовувати наші військово-морські сили. Вони будуть більш сучасними, могутніми. Для того, щоб такого, що сталося 24 лютого, не повторювалося. Військово-морські сили повинні забезпечити безпеку основного пласту і попередити будь-яку агресію з боку любого противника, незвичайно нашого самого опасного сусіда. Це Росії гнучкого напрямку. Перемога буде за нами, у нас немає іншого шляху.